По мужики, перший день я не встигаю знімати. В мене сідає телефон, я нічого не встигаю, тому що мужики, то якийсь, не знаю, от такий трактор, не дивіться там, ну понятно, що пасовий привід, ну блін, не мотовок, не мототрактор. На хвилиночку, сьогодні прийшов, обновився прайс від Дніпра, от такі от кентаври, 240 і 350, ну я брав 240, я пояснював, чому, стоїть дешевше, ніж багато які мототрактори, такі от, поняли, тобто, ну, на порівняння, от такий трактор, да, така коробка мотобочна, оце, драчильня висить, і, ну, тут понятно, що теж також, що все знають, я навіть не буду то вникати, ну хлопці, тут інша коробка, вона не буде вам мозги, як то кажуть, робити, буде працювати. Понятно, що ні з цієї нав'язки, і що він легкий, і там, ну все то понятно, ну оце сравніть просто, це ціна на там Зубр, Монстр, 240-й кентавр, дорожче стоїть, ніж такі на сьогодні. Я вам так скажу, що ви підпишіться на канал, на цей, підпишіться, там є в описі TikTok наш, бо туди я викладаю зразу, як акція виходить, викладаю, в мене є комп'ютер вдома, прайс, і як тільки акція виходить, я викладаю ціну. Бо люди такі платили, по такі купляли, на 300 баксів дорожче, щоб ви не купляли дорожче, от, а щоб ви купляли дешевше. Завжди були в курсі подій, підпишіться на TikTok. TikTok, мені просто простіше викласти в TikTok, чи викладати в YouTube. І швидше воно виходить. Там записав собі все і раз, і все. Вот. І ви будете в курсі діла. Не будете платити більше, вот, коли можна купити дешевше. Я завжди то казав. Сам по собі трактор. Корчом. Що 40-й, що 35-й. Що 240-й, що 350-й. Ну, в отрічі 350-й, 240-й мені більше подобається. Він все одно зроблений файніше. Резина йде 7,5 на 20-му радіусі. Передня там взагалі немає різниці, яка шипована і хорошо з йовочкою. Тут в нас що відмінність яка? Коробка, раз. Ну, в отрічі от цього. Рама, по-друге, тут, дивіться, яка тут рама. І тут все-таки йде. Воно, ну, побільшої ваги буде, і там не зігне, не поламає. І моторчик. Моторчик іде чистих 22 коняки. От цей самі мотори, ЗС-1115. Вони колись стояли в шифенгах 220-х. То мотори чистих 22 коняки. Не то, що там пише 25, мотор стоїть 11.05 чи 11.20, ну таке буває різне. То збувається партія, 7 місяць, 23 рік збувається партія, на них всіх діє охеренна ціна, діє знижка. Вони стоять дешевше, ніж мототрактор, ніж з одною точкою. От, і чистих 22 сили. Тому я, чому я знаю? Тому що колись, я вже багато років тим займаюся, колись такі мотори, такі саме, пихали, шифинг такий був, SF 220. І там були такі мотори. І в таких тракторах, як шифинг, там вже не прокати та історія, що воно йде як мотоблок там по документах і так далі. Там вже має бути реєстрація, там вже має бути чітко вказано, скільки кінських сил. Без не може такого бути, що там пише одне, а так інше. І тут такий самий мотор. Він хороший. Насправді він непоганий, цей двигун. Ну, як для китайського одноциліндрового мотора. Досить. Мотор, рама і коробка тут класні. Все, що прикріплено зверху, то вже віч другорядна. Ну, в принципі, в всіх тракторах, які йдуть там не Донфенг, не ДТЗ, а такі дешевші, бачимо ми, от я підійшов до Сінтая трьохціліндрового, тут теж вона, ну, така херня. Ну, ви поняли, да. Но! Ну, тож, ви ж, по суті, що має значення ходова часть, мости, коробка і мотор. Тож, то від чого залежить ваша робота? Та все вже, знаєте, і кабіни на такі ставлять люди, доробляють під себе. Тракторець файний, ціна супер, номер контакту є в профілі, як завжди, набирайте. Привеземо в лучшому віді, без передплати, доставка наша, все як положено. Звертайтесь, номер телефона внизу, їх є, ну, достатньо кількість, як червоні, зелені. Вон там мені там вже не стоять, там позабирали. Сині вже позабирали. Є ще, вроді пару штук було, але треба уточнити. Ну, коротше, червоні такі кольори і такі зелені кольори. Там вже можна
по кольорах запитати більш детально, я відповім. Привозимо безплатно, гарантія 2 роки від поставщика ДТЗ Україна, ставиться на облік, документи, сертифікати, все робиться повністю під ключ. Всі, ну все це входить. Доставка, документи, реєстрація, все входить повністю під ключ. От. І ще, підпишіться на TikTok. Я вам раджу.